Основні причини – отруєння чадним газом, несправність пічного опалення чи диму вентиляційних каналів. Тому рятувальники радять вчасно перевіряти опалювальні прилади. Категорично заборонено використовувати для опалення довжину дров більшу від самої топки. Забороняється з відкритими дверцятами здійснювати опалювання, сушити спалимі речі, одежу, знаходитися в безпосередній близькості від цих печей. А також необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, коли розпалюють печі. Заборонено розпалювати легкозамісними рідинами, що приводить іноді до вибухів або травмування людей. Чадний газ не має запаху та кольору, тому людині важко дізнатись, що він поширюється у будинку чи квартирі. Ознаки отруєння чадним газом – запаморочення, нудота, почервоніння тіла, втрата свідомості. При тривалому перебуванні в приміщенні, де поширився чадний газ, людина може померти. В таких випадках, каже Олег Балан, важливе значення має вчасно надана перша медична допомога. Необхідно людину винести на свіже повітря, розцівнути комірець, розцівнути ремінь і дати можливість доступу повітря. Саме краще для того необхідно дати, якщо є киснева подушка, щоб людина подихала тривалий час киснем. Ну і перед тим визвати швидку допомогу для надання медичної допомоги цьому постраждалому. В свою чергу людину необхідно обложити якимись теплими грілками або накрити теплим одіялом і дати зігрітися, дати напитися теплого чаю для того, щоб людину підтримати у свідомості. Якщо людина не приходить до свідомості, дати понюхати нашатирного спирту, а також робити серцево-легеневу реанімацію до приїзду швидкої медичної допомоги.